Так, програма «Мікрочіп» на Радіо НВ. Дізнавайся, нове Тимур Філоненко, Максим Гребенек. І Ми в прямому ефірі і об 11 ми повернулися Всім вітання. Тільки для вас, тільки для вас. Так, багато записів літо, ви знаєте, люди стають ледащими. Це не оминає нас. Тюлень. Тюлінь -день. день. Так, але сьогодні ми скажімо, розфарбуємо ваш тюлен день. сьогодні і розфарбуємо його новими новинами. Про технології, вибачте, за тавтологію. А почнемо напевно з того, що нарешті в продаж поступив а, такий собі... Надійшов надійшов. Дякую. Да. Боремось радіо мікрочіп, боремось з русизмами. А, надійшов у продаж четвертий Mi Band від компанії Xiaomi. Що це таке? Це фітнес трекер який дозволяє вам міряти пульс, рахувати ваші калорії, слідкувати кроки. за вправами, скільки кроків ви пройшли. Абсолютно вірно. Але зараз четверта версія, вона скажімо так, стала більш технологічною. У неї з'явився новий екран. До речі, вибачте, помацавши його на прилавках наших магазинів і офіційних представників офіційних магазинів компанії Xiaomi, які знаходяться в Києві, можу вам сказати, що дисплей топчик. Дійсно, порівнюючи з іншими з попередніми моделями, дисплей дійсно ну дуже гарний. Ну, якщо б щоб ви зрозуміли, контрастність і кольори, наче я зараз не жартую, Максима, наче від Apple Watch відрізали ти так таку половинку. Щоб було. Боже, що ти робиш? Ти вбиваєш продажі Apple Watch? Ні, насправді я жартую, бо я абсолютно з тобою не погоджуюсь. Я сам тестував Mi Band 4, і Я тобі скажу, що знаєш, пройшов рік. Між мі бендом третім і бендом четвертим і мі бенд четвертий пройшов вперед на пів кроку. Це знаєш два кроки в ні, один крок вперед, два назад. Тобто у них дуже малий прогрес, як за один рік. І той фітнес-трекер він залишається трекером. Він не дозволяє тобі нормально переглядати сповіщення українського. Але вибачте, якщо ви живете в Україні, ви хочете З переглядати нових. переглядати так. сповіщення, воно не дозволяє вам їх побачити. Воно українські літери, воно заміняє якимись там символами. Але зачекай, ще будуть оновлення. Оно, як були в минулих мібендах, якщо пам'ятаєш, і у другого мібенда, і у третього, а на них завезли оновлення і були нормальні українські літри. Так, це, звичайно, сталося через там, пів року. Два, в мене ще є чим перервати твоє цей е, аргумент. Дивись, яка ж ситуація. E, значить, Сайомі випускає телефони вже безліч мільйонів років. Да, це правда, Ну, не тільки e, телефони. От. Не тільки телефони. і вона взагалі почала виробництво, so. Вона почала з того, що вона робила спочатку операційну систему. MIUI. і це була типу найкраща надшивка на Android, яка була на той момент. І Це було так круто. Всі навколо неї то плясали, Вона швидка, крута і так далі. І що ти думаєш, проходить стільки років, і зараз власники мій Mi... e, телефонів Сайомі, які купують їх, більше жаліються на MIUI, ніж на сам телефон. Тобто, розумієш. Вони, типу, аля почали з того, і взагалі забули про те, що треба оптимізовувати. І я боюся, що те саме буде з Мі Бендом. На жаль, але. Аргумент, яким б'є твій аргумент, компанія Xiaomi, це ціна. Компанія Xiaomi зробила нас всіх щасливими, оскільки вони зробили ці технології доступними, і ось саме це питання. Ми сьогодні будемо обговорювати з нашими слухачами, оскільки ми сьогодні в прямому ефірі. І а, ми хочемо, щоб ви дзвонили нам за телефоном 044 235 чотири а писали нам у Viber 067 шістдесят сім Вибачте, двадцять 067 670 2057, Viber, сім а також а, відповіли на наше питання в опитуванні. А звучить воно так: чи стали технології для вас більш доступними за останні роки? А якщо ви вважаєте, що так, то ви дзвоните 044 369 3101. Якщо не стали для вас технології доступнішими, ви дзвоните 044 369 3102. Uh, так от, ціна 30 доларів. Be, Mi Band 4, розумієш? За 30 доларів ти по факту отримуєш uh, пульсомір. Це зараз ну, в, в тренді можна сказати, да, з, це було, да, Це було в першій версії моделі С. Це я... за 5 доларів, нагадаю. Далі. <плес> <плес> Давай. Але вот. у тебе. З кольоровим екраном. Ой, ой, клас! <хи> Знаєш, у HTC у мене колись було років сім тому, коли ще воно живо було. До речі, давай порахуємо, скільки це 30 доларів на гривню. Зараз ми відкриємо да. від Microsoft. Хочу, Каль... що зараз гривня міцніше, потужно міцніше, До речі, то так, це і я це приємно дуже здивований. І техніка має бути трошки дешевша. Дивись, це виходить десь е 780 гривень. Ми зараз порахуємо. Так, 769 гривень, 71 копійка, якщо буде вибачити. Дякую всім, хто керує гривнею і робить її ще краще, ніж я. Вона вже сама керує собою з 2014 року, by itself. От. Що я ще хочу тобі сказати про Mi Band, Які в нього, наприклад, після тестування я знаю недоліки. У нього є керування музикою. З'явилися. Круто, але ж питання, питання в тому, що коли ти, наприклад, тренуєшся, то ти не можеш керувати музикою. А коли тобі ще тоді користуватися музикою, перемикати, якщо не під час тренування, коли ти робиш вправи, в тебе спітнілі руки, ти не можеш дістатися до телефону. Ні, ну зачекай, А деякі люди, які не люблять доставати свої телефони, діставати телефони в громадських місцях, в людних місцях, там не знаю, якісь параноїки, технології. Ні ну вони купують, напевно, не Band, але тим не менш, диви, я до чого я веду свою думку. Я не кажу про те, що Xiaomi зробили революцію в плані технологій Ні, до цього зробили 350 тисяч компаній. До цього зробили революцію технології. Вони почекали, поки ці технології стануть дешевшими, утилізували їх в. Якусь форм-фактор компактний, і просто зробили доступними. Ну погодься, що Mi Band 2 був народним гаджетом. Його носили всі: від депутата до е касира е в моєму місцевому АТБ. Так, е і це дійсно ну, дійсно я до того кажу, що Xiaomi, вони е компанія Xiaomi вона пронизає е суспільство, Я не, не кажу тільки про наше. Але, наприклад, СНД теж були популярні і дають, скажімо так, хоча б доторкнутися до того до тих, тих технологій, які зараз є. Звичайно, вони неякісні. Я розумію, що, наприклад, пульс пульсометр в Xiaomi Mi Band, він гірший ніж пульсометр в Apple Watch. Але Apple Watch скільки коштує? А, і ну... от в цьому плані полягає революція, в плані того, що вони дають нам на кожен на кожну кишеню. Я можу прийняти твою думку з приводу того, що вони дають доторкнутися до технології, так? Але питання в тому, якою ціною? Бо, типу, ти розумієш, що не можна зекономити на базових якихось речах, і, наприклад. Я знаю точно, що більшість смартфонів, які випускає Xiaomi, окрім MIUI, проблем про яку я вже сказав, що вона глючна і дуже не багато людей хариться. Виліти, Bluetooth вилітає, там і всяке... Там із і з камерою проблеми. Там дуже Камера, багато проблем. Мію навіть було голосу. Навіть було голосування там у твіттері офіційному uh, Xiaomi, Вони спитали: а ви хочете, щоб ми були перейшли просто на голий Android, або ми залишилися на MIUI? І більшість так користувачів сказали, що ні, переходьте на Android, бо MIUI — це повний шлак. Так, та сам Лейдзінь колись написав лист абсолютно всім співробітникам, це відкритий лист да, для піара, якому сказав: хлопці, будь ласка, попрацюйте над камерами, бо мене щось бісить, що вони такі погані. І що ти думаєш, виходить нові Мі 9 і так далі? І всі ці телефони, хоча вони коштують в половину менше, ніж той самий Galaxy s 10 але вони знімають в половину гірше, ніж Galaxy S10. Вони ну, здавати ріді середняків двох-трьох років тому. Правда. Але чимось приходить, це ридачок, ридач, як Але кажуть. Ще так? Є, це ще є недоліки. В чому, в чому фішка? Через те, що вони не надто багато грошей коштує виробництво в тих телефонів, вони не приділяють так багато уваги їх адаптації, кастомізації, перевірці і тому подібне. quality control браку... -ква поганий. ти Це вважаєш. так. А потім, наприклад, дивився декілька блогерів, які перевіряли якість дисплеїв. Вони перевірять те, наскільки гарно розподіляється підсвічування вздовж цього екрану. Так от, якщо ти береш Galaxy S10, то зазвичай ти у нього будеш мати дуже високу якість підсвічення екрану. Якщо ти береш Mi 9, там цього немає. Якщо ти береш Mi Mix 3, також цього немає. Сайомівські апарат. Я маю на увазі. Якщо ми бачимо, що також є така штука, як градація кольорів, тобто є білий, який відповідає білому кольору, є чорний, який відповідає чорному, тобто калібрування дисплея. На це вони також не звертають уваги. Чому? Я їх розумію, чому вони це не роблять? Тому що в них немає грошей. Вони намагаються зекономити, щоб випустити вам якомога швидше девайс, який ви купите за 400-500 доларів. Я розумію, ви можете це купити. Але я, наприклад, вже сповіду трошки іншу точку зору. Мені головніше, щоб була е... якість, якість роботи, угу. безпечність, автономність і стабільність. Розумієш? І якщо я знаю, що мій комп'ютер вмикається, навіть якщо я тиждень його не вмикав, а в нього залишився відсоток заряду, там на 2% впав за тиждень. Це круто. Але якщо я відкриваю сайомівський апарат, який може випадково сісти за вечір на 30%, просто просто так от і все, і ти такий думав, блін, в мене ж є типу можливість ще зранку поспілкуватися з дружиною, а то хоп, вже нема. От тобі все. І розумію, але диви, а, якщо це ми можемо з тобою говорити, оскільки ми живемо з тобою у місті, у нас є якийсь певний достаток, так, і ми, в принципі, і ми ведемо програму про технологію. Камон, ми знаємо, да. що в принципі як, потрібно купляти якісні. Ми мусимо це. У нас забрали паспорти, причому за кордоні, щоб ми візвізи не скористалися. Для нас безвіз вже закритий. А так от, до чого я веду? Розумієш, просто. Люди, які живуть, наприклад, у депресивних містечках, там, не знаю, як, наприклад, Сергій з Кривоградщини якийсь, так, який не знаю, копить для, на, накопичує гроші для свого сина, щоб той в першому класі там, не знаю, прийшов і був з телефоном, щоб у нього щось було, щоб він там не знаю, може, уроки робив, чи, не знаю, щоб просто у нього був телефон. І от для цього, в принципі, я розумію, що це досить альтруїстична м -м позиція, і ми ж всі знаємо, в які дотації. Компанія Xiaomi отримує від китайського уряду. Дотації отримує, там є але великі. не такі кінеки, як зрозумі... Huawei. Так, звичайно, до... це про Huawei, пізніше. до речі, поговоримо да. пізніше, запам'ятали цю. <laughs> але, тим не менш, розумієш, Xiaomi — це така соломинка для незаможних людей, щоб ось дійсно зрозумі... От Він бачить, так? Це... Сергій бачить, дивиться огляд там, на Ютубі про Apple Watch. І він такий, блін, як круто. Я хочу це спробувати. Хоча би доторкнутися до цього. І він купує Mi Band 4, бо він uh -huh. коштує дорожче. Але він, хоча б базові ці принципи, як це працює, вже зрозуміє і якось буде, хоча б. Ну на одному гребні навіть з тими людьми, які купують себе айф айфони. Ну, да. ну але так, я з тобою згоден. Тут я сто відсотково що якість дійсно зараз грає роль, і потрібно переходити від кількості до якості. знову ж таки. Маєш розуміти, що який сам функціонал тобі потрібен? Ми з тобою вже не раз спілкувалися, що є люди, яким взагалі не треба купувати оновлені телефони кожен рік. Да, оновлюватися по телефонам, і типу є люди, яким ще потрібні телефони зі змінною батарейкою, тому що їм просто може бути зручніше. Кожен день передергувати батарейку, ставити нову і продовжувати користуватись тим Galaxy Note 3, наприклад, який ще мав таку можливість. Нам М М Микола написав на Viber: Мужчини, порахуйте свій пульс за 6 хвилин і, пере і перемножте на 10, і не морочте нам голову, Микола Херсон. А uh, я пропоную Миколі не морочити нам голову, оскільки це програма про технології, наприклад. І uh, ми тут обговорюємо саме технології. І навіщо рахувати і множити на 10, якщо. А ми можемо це зробити за допомогою наших гаджетів, які роблять наше життя кращими. Мені здається, до речі, про доступність. Ми говоримо сьогодні про те, чи доступні стали вам технології. І якщо так, ви дзвоните за телефоном 044-369-3101. А якщо ні, то ви дзвоните 044-369-3102. Тарифи згідно тарифи вашого оператору. Ціна дуже а тавтологічна та... тавтологія. технологія. Дуже та масло масляна. І також ви можете подзвонити нам за номером 044 237 0353, і також написати у Вайбери 067 670 20 57. До речі, хочу сказати, що ще ми будемо обговорювати Huawei, оскільки США. Приспустили санкції, про які ми говорили а, десь а, місяць тому назад. І скоріш за все компанію Huawei не забанять у серпні цього року, але це буде після новин і реклами. Не перемикайте. саме так. Радіо НВ повертається. А, як повертається Тимур Філоненко і Максим Грибенник у цій годині мікрочіп говоримо про технології разом з вами. І нагадаю, що у нас є зараз опитування а, про те, чи стали технології для вас доступними. І якщо так, ви дзвоните 044-369-3101. Якщо ні, 044-369-3102. Також ви можете писати нам на Viber 067-670-2057. А також дзвонити за телефоном 044-237-0353 і поговорити з нами Вживо, оскільки ми в прямому ефірі -пі. -пі, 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 -пі одна з причин, через яку технології стали доступніші, це те, що гривня зміцнішала саме І в так. порівнянні з новим роком, здається, десь близько 2 гривень. Вже абсолютно різниця. абсолютно так. Ви можете подумати, що це насправді не також багато, але насправді на технології на ринок взагалі IT... На телефони телефони вже скупляються у доларах на секундочку, так і ось е дійсно впливає, оскільки ціни почали падати вниз. Як почали падати вниз, ціни чого? Максима Galaxy S10. Ви просто не повірите. Жах. Це Samsung, те, що ми сьогодні дізналися, знаю, і ми робити. сьогодні... Це, це шокова новина за день. це реально шок контент. я вважаю. Да. Причому ми, типу, не те, що при його купувати, ми просто хочемо сказати. От, Проблеми, чого. які виникли у Samsung компанії. Да. Ви і... розумієте, що ніхто не купляє Samsung Galaxy S10, що за три місяці його існування на ринку ціна впала майже на 11 тисяч гривень. Причому, от, знаєш, що ще цікавого? От дивись, річ у тім, що його, ну, за, за інформацією, яка знаходиться зараз у нас, входить в мережі, да? не знаю, чи то воно проплачене чи ні, але, типу, що в Україні продається набагато більше Galaxy S10, ніж продавалося Galaxy S9. Хоча Galaxy S9 я бачу набагато частіше у людей, ніж Galaxy S10. Може, я не в тих тусовках, звісно, гуляю, але можливо, так? Да? Типу, пацанки на районі, S9. вони з С9 ще ходять. От. <laughs> бо бо, бо, бо нема сенсу ну, ну, оновуватися. Але в, але в чому ну, цікавість. І, і, і взагалі, Samsung звітує, що і в світі продалось на 15% більше uh, Galaxy S10, ніж S9. Mm -hmm. От. Uh, але, але, але Цікава але. новина. Коли Galaxy S10 зайшов на український ринок, початкова ціна за базову комплектацію зі 128 ГБ пам'яті. Була 32 тисячі гривень. Ох, я, я, мені здається, що машину можна купити за такі гроші. Звичайно, ні, але. Там можна велосипед Велосипеда купити. Два Електр... електричного. Так от, тепер ця ціна зараз, от просто можна прослідкувати за тим, як падала вона. Вона складає 800 доларів. Ну, трошки більше 800 доларів. 21 тисячу гривень можна купити. Модифікацію Galaxy S10, саме не S10, s 10 з цим, з гарантією від виробника. Тобто, це офіційна українська версія. Якщо ви хочете подивитися ще версію, типу на Snapdragon, яку ми більше рекомендуємо, адже Snapdragon набагато потужніше і довше буде якісніше працювати. Це статистика, яку знаю за багато років користування технікою Samsung. От. В такому випадку ви можете взагалі знайти сірі апарати, тобто привезені магазинами, так ну десь це, тисяч за 18. Це не буде складно в Україні взагалі знайти ти, сірі ти, апарати. Ти, ти, ти розумієш за 18 тисяч. Ми можете купити топовий флагман, а не Як... старі цього року якому выпуску, чотири місяці від, від за 18 тисяч Я не роз ну, деякі топові моделі а, того ж Xiaomi коштують 18 тисяч гривень. Так. ну, тобто, дійс дійсно дуже гарна новина, як мені здається, якщо ми кажемо вже про ну консюмерів, тут тут так? мені, мені цікаве саме питання. Споживачі. Ти ти розумієш, наскільки обестіннюють свої технології Samsung, спочатку завершаючи неймовірну ціну. Я розумію, ну і... вони ви не вимушені це робити. Вибач, будь ласка, оскільки щоб коли, дійсно, коли ніхто не купляє, але цьому є причина, оскільки у них за цей квартал, як нещодавно просто компанія Samsung звітувала перед своїми, перед своїми інвесторами, і вони сказали, що у нас ой, камон, у нас паде прибуток на 56% в цьому кварталі впав. Тобто, у них ось цьому третьому кварталі 2019 року, а, надзвичайно а, майже в половину впав а, прибуток порівнюючи з третім кварталом минулого року, це пов'язано з багатьма факторами: те, що у них перестали купувати карти пам'яті, чіпи, те, що у них перестали купувати екрани, а зменшилась ціна санкцій, звичайно, вплинули на китайські компанії. А також а вони в звіті про те, що перестали купляти карти пам'яті, sd -карт, картки, і дійсно з телефонами проблеми. Не дивлячись на те, що вони про картки пам'яті, я думаю, про там малися на увазі UFC, це. А... Оперативна пам'ять, яка йде в телефонах, ну і я типу... CNN читав. Там було і то, і то. О, скаже. Бо так. насправді, типу, основним замовником, звичайно, була компанія Huawei Тобто Samsung сум виробляє одні з найкращих оперативних пам'яті, вона їх продає е, Huawei, і та відповідно зменшила е, запит на них. А давай приймемо дзвінки, оскільки до нас проривається багато слухачів. і Давай так, почнемо так. з першого, а не встигли. Нагадаю, до речі, що ми обговорюємо сьогодні те, що а, чи стали технології для вас доступними, і якщо так, ви можете подзвонити нам а, на телефон 044 237 0353 і сказати, а і поговорити з нами, чи дійсно стали для вас технології доступними? Почали викупляти фітнес-трекери, мобільні телефони, я не знаю. Самокат. Ти бачив? Пів Києва на електронних самокатах катається. Просто жах. Оскільки ця теж технологія стала доступною, ми візьмемо, напевно, перший дзвінок. Алло, представтесь, будь ласка, звідки ви. Алло? Алло, добрий день. Представтесь, будь ласка, звідки ви? Добрий день, мене звати Руслан. Руслана. Одеса. О, Руслан, як Одеса. Сонечко є? Тепленько, сонечко. Да, зараз дуже Ш... дуже тепло. Вчора було похмуріша погода, але Ш... вода прохолодна після туди Ш... Шикарно. Привіт, Одесі. Так, от, Руслане, скажіть сьогодні, чи... до речі, президент? У нас о так я вас вітаю. А Руслане, скажіть, у нього якраз Apple Watch, теж як і у минулого ага. а, дивіться, Руслане, так чи стали для вас технології доступнішими? Чи відчули ви те, що, наприклад, 5 років тому назад у вас не було фітнес трекера? Ну, наприклад, а сьогодні він з'явився. І ви вже можете міряти свій пульс, коли захочете е, Ну, технології стали доступнішими, тому що їх стало набагато більше, так, і вони, як ви, я вас слухаю давно вже сьогодні, вони стали дешевшими. Угу. От. А із, якщо за мене так сказати, да, то наприклад, із новітніх технологій, я не знаю, чи це вписується в рамки передачі чи ні. Але я, от собі, наприклад, купив собі електромобіль. Ну, чому ні? Ми, я, я... Максим у нас фанат просто електромобілів в цьому випадку. Не буває випуску без Тесли. Так, ну у мене так. гібрид і електромобіль там плагін. Chevrolet Volt у вас? Ні, Форд це Max. О, навіть Форд почали випускати Так, електромобіль. З 13-го року а, до речі, давно вже. зі штатів везли? Якщо не так, секрет, так, так. Ну, всі ну, ми зараз... в <плес> ну добре. А от скажіть, от відчуття від використання цих технологій? Ну от, скажімо так, ви раніше, наприклад, керували абсолютно дизельним там чи бензиновим авто, яке працює на пальному. Зараз ви керуєте напівелектрокаром. В чому полягає різниця? Є якась суттєво ось в відчуттях ваших, те, що ну воно більш технологічне, воно щось принесло в ваше ну, життя, безумовно. Те, що більш технологічно, це, це раз. А по-друге, ну, якщо зараз такий тренд на еко, так, на збереження довкілля, то бачучи, що я, наприклад, їжджу на електриці, при цьому ще й економлю uh -huh. свій бюджет, то я якби, ну, дуже задоволений. І задумуюсь над тим, щоб перейти повністю на електромобіль, але з великим ну, щоб з великим запасом ходу зараз. На жаль, це ще поки що мало доступно, але вже я бачу так, деякі виробники в цьому напрямку рухаються. Ну я я відчуваю прогрес, так сказати. Дякую вам, Руслане, радіо НВ. Сур Р... Суржик... Раді... Суржик недооцінена мова. Радіємо <свісно> за вас і Австри. за те, що ви так от перейшли технологічно. Абсолютно Австри. вірно. Давай трішечки вайберу ще почитаємо. Нам пише Валентина: Вітаю, шановні ведучі. Дякую за передачу. Дуже цікаво, компетентно, сучасно, а головне, доступно. Подача навіть для мене Маю 60 років. А маю телефон фірми Xiaomi п'ятої моделі, яким дуже задоволена, але не знаю, як правильно називають Xiaomi, А внук говорить, що правильно. Xiaomi поясніть, як правильно. Успіхів вам, Валентина. Шановна, дивіться, а правильно взагалі вимовляти Xiaomi так. китайському, бо китайці вони так зробили цей бренд. Вони так виставили скажімо так виставили слова, побудували цю цю назву, щоб англійською співзвучно було з англійською Xiaomi Покажи мені. І тому а, а, насправді кантонським а, кантонською мовою, кантонським діалектом точніше, вибачте, кантонським мандаринською. Правильно і мова мандаринська правильно, китайська називається. Мандаринською мовою воно звучить як шаомі. А, але що ви праві, називаючи Xiaomi, що ваш онук правий називаючи Xiaomi. Нема взагалі ніякої різниці в цьому плані. Вони навіть, мені здається, головний офіс в Києві, який ну, один з головних офісів в Києві, який знаходиться представництво компанії. А вони навіть самі кажуть, що в принципі до різниці. Головне себе та... купували. Так, головне, щоб ви купували наші продукти і наші телефони, і це буде а, досить а, в принципі круто. Uh, давай ще почитаємо один вайбер. Нам написав: uh, на жаль, людина не представилася, але тим не менш. Так, звичайно, технології стали доступнішими. Яскравий приклад, самокати їх стало дуже багато. Пора задуматися про регулювання руху для них. Макс, надіюсь, пінгвін про колись воскресне. От, от до речі, так я ми нагадаємо, що у Макса а, є свій власний блог, а, був YouTube, але зараз ви здається да, тільки ми... сайти, Телеграм. Сайт. При, призупинили Пінгвін Про. Підписуйтесь, ставте лайки, як завжди, репостите. і читайте круті огляди української на... чесної і абсолютно вірно. Занагажу. Українською, і до речі, ми зараз обговорювалися Mi Band 4. Макс вже написав про нього огляд. Розумієш, давай ще приймемо один дзвінок, а потім ми повернемося до теми Samsung, і ми обов'язково повинні поговорити сьогодні про Huawei. Алло, представтесь, будь ласка, звідки ви? Ще приймемо один дзвінок? Доброго дня. Доброго дня представтесь, звідки ви. Віталія Львівщина. Віталію, а О. для вас технології стали доступними? Чи купили фітнес-трекер? Слідкуйте за пульсом Ні, вашим? Ну, я не користуюсь. Ну, стосовно, я скажу так, не зовсім про телефон, але uh -huh. зрештою, да? uh -huh. Звичайно, у мене само телефон дарується на рівні дзвонилки, до навіть не смартфон, навіть і не можна озвучити його, скажемо так, ну талбек і все таке. Uh -huh. Але стосовно просто гаджетів, да? зокрема, ну от ті ж самі блютуз наушники які можна було б ще зекономити, купили дружини е, то Та ж звукова карта, яка могла б могла коштувати там не знаю хто знає скільки, я для себе її прикупив, бо що треба хоч на чомусь якісному зводити. Ті самі моніторні наушники теж можна А ви займаєтесь я... музикою, вибачте, Віталій, що прибуває ну, у вас? Ні. Ви просто ну, кажете про звукову так... карту моніторні навушники, це доволі я професійна так. техніка. Ну е, Так, вистави е, оформляшки різні такі ролики. Угу. Продакшн, як зараз модно казати, у вас, у вас звуковий продакшн. Ну, можна, так. Можна, так сказати, той же диктофон, більш-менш професійний, щоб можна було записувати. Не, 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 не так, як, а uh -huh. що більш-менш от, скинути років десь назад, я, мабуть, це такого ще б дозволити не міг, а зараз здарусь uh -huh. вже трошки є. Так що, Дякую. Боже, от. Так, дякую вам, Віталій. ось бачиш, до речі, ми дійсно ми трішечки звузили нашу ось цю розмову сьогодні до фітнес-трекерів та мобільних телефонів. А насправді ж, спектр технологій він великий. Ось подзвонив Руслан з Зодещини Віталій з Лівщини, і кажуть, що ні, технології стали доступнішими і в інших сферах. Електромобілі, ну в Русланеному випадку гібриди, так а професійна техніка для музики, для звукообробки. Тобто, це все стало дешевше, і мені здається, що стали дешевші також е, фотоапарати. Бо пам'ятаєш, коли з тобою обговорювали, що це здається, болюча Соні... тема для мене. От ти зараз починаєш болючу для мене тему. Я тобі скажу, да, вони стали доступніше. Але насправді, якщо ми говоримо про професійну відео або аудіотехніку, вона продовжує коштувати шалені і, гроші. Ні, ну, Звичайно, диви. Вона тому, що вона постійно оновлюється, вона постійно стає краще. Є, і звичайно допис, що нові моделі конкуренція, буде. і вони між собою починають трошки там опускати ціни, робити якісь більш конкурентні моделі, там і так далі. Але зазвичай то дуже компромісні моделі. Тобто, випускаючи той самий Black Magic Pocket Cinema 4K, да, камеру. Дуже багато в чому там є недоліки, яких не вистачає, ну тобто, які набагато краще, наприклад, у. Panasonic GH5 камери. От. І так далі. Для мене дуже болюча тема, бо сам зараз стою на порозі купівлі ще однієї камери, яка потрібна для з'явити. І такий думаю, боже, ще 2-3 тисячі. <laughs> Доларів причому. Ну, зрозуміло, <laughs> що не <вони> тубріків. <laughs> я так розумію, щось Sony Alpha, так? Ні, ще ми, ми, ми більше ви... Panasonic, У нас компанія Panasonic так да, більше люблять. Ми... Боже мой, ми... я пам'ятаю, коли. І ми... вони не ми... люблять Panasonic. Я пам'ятаю, коли був у школі прикалувався завжди з приводу компанії Панасонік, це такий гумор п'ятого класу. Ну ми були в п'ятому класі. Там називають Панасонік. Ми якраз проходили тоді Тараса Шевченка. Не знаю, чому Тарас Шевченко пов'язаний з Панасом, Але тим не менш. А нагадаю, що це програма мікрочіп. Тимур Філонко, Максим Гребеменник. Ми у прямому ефірі. Боже, заплітається аж язик. І ми обговоримо сьогодні: чи стали доступними для вас технології? Якщо так, ви дзвоните 044 369 3101 А якщо ні, 044-369-3102. І в кінці програми ми підіб'ємо це голосування. Знаєш, Максиме, ось ми були в перерві, і я. Хотів би висловити ці емоції, які вирують мені усередині. Як кайфово все-таки в прямому ефірі? Скажи, да, тут кондиціонер працює да. не від того, що на вулиці його немає. Да. Це точно так. Ми буде... Саме... У мене, до речі, навіть вдома немає кондиціонера. Це тому я постійно на роботі, насправді. А, так ти виправдовуєшся перед дівчиною. Да? Абсолютно вірно. А чи стали технології доступними для нас? Сьогодні обговорюємо в компанії «Мікрочіп». І у нас, до речі, проходить опитування, в якому ви, слухачі і ти, Антон, з Рівненщини, так можеш взяти участь і зателефонувати нам? А і якщо технології для тебе стали доступнішими, ти дзвониш 044 369 3101 а якщо ні, 044 369 3102. А якщо ти хочеш з нами поговорити, то дзвониш 044 237 0353 щоб у прямому ефірі з нами обговорити цю тему. Або пишеш у Viber на номер 067 670 20 57. І ми хотіли з тобою поговорити про Huawei. У Huawei трішечки справи зараз пішли на краще. А, після саміту G20, який проходив у Японії, після зустрічі довготривалої доволі зустрічі президента США Дональда Трампа та першого секретаря Компартії Китаю Сінзінпіня, фактично правителя Китаю, якщо можна сказати, послабилися санкції проти Huawei. Тобто, Сполучені Штати, вони відмінили ряд санкцій стосовно цієї компанії. І е, вже компанії Intel та компанія Microsoft заявили, що поновлюють свою співпрацю з цією компанією, будуть продовжувати е, у них е, купляти технології компанії Intel надавати їм чіпи, які їм необхідні для їх гаджетів. А компанія Google, здається, заявляла про те, що так ми теж відновлюємо співпрацю. Тобто, те, тот апокаліпсис, який ми. Віщали на серпень місяць, коли повинні були ці санкції вступити в повну силу, і а, компанія Huawei була би повністю заблокована в Сполучених Штатах Америки. А він відтерміновується на який термін? Ну мені здається, до того, як а, Дональд Трампович встане колись, і знову щось в Твіттері напише, і світова політика просто знову а, така: що відбувається, що відбувається no, так, no, на... no, годину, тому все було нормально. No, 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 no. <laughs> Ми ж нормально з Безпеку, yeah. ну що <laughs> ти так? Так, от, ем, що ми можемо сказати зараз про компанію Huawei? В, санкції відмінили, але не повністю. Як повідомляли представник американського економічного комітету Ларі Кудло в ефірі Fox News Sunday, він точнив, що це стосується тільки тих технологій, які не шкодять безпеці США. Що То... саме він мав на увазі, точно не пояснюється, але я так розумію, що само користуватися телефонами на андроїді Ховей можна буде. Так, а от здається, з вишками там знову якісь негаразди. А, ну подивимося насправді, що буде з вишками, оскільки знаєш, я в а... Так, слідкуючи за свого часу за виборами 2016 року, а моніторив постійно Facebook політиків американських і лідерів думок. Коли ми ще працювали на минулій радіостанції, це була топ-тема. Така я можу тобі сказати, що політики всюди однакові, як і у нас, так і в Сполучених Штатах Америки. А хіба що крадуть менше? Вони заробляють на це офіційно, скажімо так. А питання в тому, що мені здається, це було заспокійливе для американців. Тим паче, що Fox News, вони такі прореспубліканські медіа, вони такі дуже. Скажімо так, консервативні, і вони підтримують такі. Вони дуже уль ультрапатріотичні, я б сказав, канал. А, і вони, мені здається, це було сказано, щоб заспокоїти якраз цю ультрапатріотичну громадськість і е, таке е, ну, взагалі американців, які. Якщо щось скажемо так, американців настільки накручують у своїх медіа, бо у них це більш розвинено, у них більше медіа, тому ефект більший, не те, що їх спеціально це роблять, а просто а, тому що більше медіа і більше думок і вони стомолижу передачу. Ти за да, перейшов зна... повністю на політичні да я Ді... все сподіваюся, завжди Поп... знаєш що... республіканці. Я тільки кажу про те, що типу <laughs> санкції зняли зняти не повністю, тобто деякі технології все одно ще заблоковані. Але, подісло, тут, подісло, подісло, да, але тут ось що цікаво, я більше за гаджети завжди технологію топлю, і е, Huawei вже не перший день розробляє свою власну операційну систему. Ми Якого про неї розповідали. Серпні, не OS. Так. Так, за їх власними словами, вона на 60% швидше за Android. 60%, Ви тільки уявіть, це більше ніж половину швидше за Android. Чи варто вірити таким словам. Ось в цьому питанні. Розумієш, вони ну може да, зараз... Samsung повірив з їх складаними телефонами, а що і 2000 sta... доларів десь висять мої. Да? Так і, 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 і що сталося, так вони до, до досі не поступили у продаж. Да, не надійшли у продаж, але при цьому е, їх сокерівник е, Дон Джон Кох. О, вибачився і сказав: вибачте хлопці. Ми реально дуже хотіли випустити його раніше, але не помітили, що деякі речі, на які треба було звернути увагу. Зараз там багато тисяч користувачів бета-тестерів тестують ці оновлені версії Galaxy Fold. але вони все одно збираються їх випустити. Це Н добре. Ні, ні шмаґля. Ось. А до речі, Huawei теж, якщо ти не помітив, припинили випуск своїх гнучких смартфонів. А Вони й не казали, коли вони випустять. Вони не так, як Samsung. Mate X? X Mate... Мейт ікс. Да? Вони так. на вінові Samsung не казали: ми будемо випускати саме тоді, швидше несіть нам гроші. А ти, до речі, побачив? Це ж трішки... розсумний крок був. Так трішки давай відступимо від основної теми. Ти побачив, до речі, помі... точніше помітив, а наскільки ось вибухнули на виставці а, е, е, МВЦ а ці а, гнучкі телефони і одразу схлопнулися. А то ми на хай зрівняли початку... з тобою, розумієш, по всій Україні. Да, mm, і розповідаючи всі, про всі, них. і десь там не знаю, люди, які купили за 2000 доларів Galaxy Fold, що це таке, де мої деньги? А 044 237 0353, якщо хочете поговорити з нами про доступність технологій не Samsung Galaxy Fold, який коштує 2000 доларів, а, наприклад, Xiaomi Mi Band 4, який коштує 30 доларів. А, yeah. І ми будемо з вами про це спілкуватися. Якщо хочете, не хочете спілкуватися, можете написати 067 670 2057. Це, це Viber наш. Цей, а, Приємна місцинка для інтровертів. Так, так Саме так. Вайбер саме цим і займається. Так от, повертаючись до Huawei, мені здається, що все добре буде з Huawei. Мені здається, що через, якраз ти кажеш, що політика технології поза політикою. Насправді, на, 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 скажімо так. Все політика, на жаль, так світ влаштований, що все стає жертвою політики, і спорт, і мистецтво. Подивись і технології. На мене. Я постійно ходжу в рожевих окулярах і сподіваюся, що мені хтось подарує ту камеру за 2-3 тисячі доларів, і політика ніяк не приймає в цьому участь. Ну, типу, я все одно вважаю, що технології це зараз. От вони прогресують, ідуть вперед, і це круто. Це конкуренція. Це також. Я думаю, що ти основним... бачиш, як Чому... через політику компанія втратила скільки прибутку свого? Да, я десь читав, що вони втратили за їх прибутку Приблизно підрахунком близько 30 мільярдів доларів. І далі От. будуть втрачати, тому що Паракатане, якби зіпсована як репутація, через що, можливо, їх телефони будуть менше купувати, адже бояться, що вони колись будуть ще заблоковані. Ось, і це, типу, реально це небезпечна дуже штука, яку вони зробили. Причому вони, наскільки я знаю, зараз подають до суду США. А. а уряд США сказав уряд не, США не приймайте. Не, не приймайте за скажіть, що ви закриті сьогодні. Ну, ви не приймаєте це. Ці... Ну ще за цей законопроект повинні проголосувати да, е у Конгресі. Тим паче така система дуже складна не те, що в нас там знаєш, прийняли і нас на наступний день через три голосування. От але цікаво, що одне окрім хонгмен ОС цього тижня відкрили офіційний сайт Фуксі ОС. Фуксіос нагадаю, це альтернатива Андроїда, яку розробляє сама Google. По суті, функція ОС має стати такою собі ми, ми універсальною просплатформенною сподів... операційною системою для всіх Екосис... операторів. Тобто вони екосистему таку будуть робити, як Apple. Дуже сподіваюся, але вони загалом кажуть, що це для маршрутизаторів. А, це е... більш для внутрішніх я е... зрозумів. Цей, е... розумних годинників uh -huh. і так далі. І телефонів також, але телефонів вони ставлять на останок. І тут стає. Трошки дивно, адже те, що я бачу, от як вона виглядає це ідеально для комп'ютера, для планшета, для телефона, і це було б зручно жити в єдиній екосистемі. Так, але єдина екосистема може існувати з різними операційними системами, як це показав Apple. А якщо е, Google зробить ось цей фукс, так як е, свого часу намагалися зробити е, Microsoft зі своїм Windows 10, мені здається, що не дуже вийде і Windows Mobile, до речі, був ну тобто, по факту, вони намагалися запихнути Windows 10 і в телефон, і в планшет, і в ноутбук, і в е, на комп'ютері десктопи. Що з цього вийшло? Ми знаємо, Microsoft не може зробити досі свої телефони і операційні системи та й досі Windows 10 глючать. <ріст> ну, я... ти, ти ж знаєш, я тільки ми... граю, я тільки на цих гри... ну, ми, ми граю. З тобі, ми з тобою про це вже колись спілкувалися, що так. там все одно є частенька проблема But... з тим, що на оновленнях. От... Але Ламається. розумієш, я все одно люблю Майкрософт, вірю в них і надіюся, бо не знаю. Дуже теплі пов'язки, Може, це дитинство, оскільки коли ти у тебе глюч глючила там XP, чи щось було треба поправити, то це ти були такі пригоди, за кордонів ремонтувати його, коли не було інтернету і я всього розповідав іншого. всім, що ти сьогодні хакнув Windows. Абсолютно вірно. А до речі, про Google я хотів поговорити трішки, не вийшло сьогодні. Стільки тем, і одну заявлену тему ми не зробили. Я хотів би трішки. Цю новину сказати, те що а, компанія Google е, ну розповіла про те, скільки буде коштувати їх а, проект Стадія, про який я розповідав, а, і з яким ми обговорювали з Олексою Мельником, ігровим журналістом і а, співзасновником спільноти PlayStation Україна, а це їх ігрова консоль. а Хмарового геймінгу. Тобто вам через цю ігрову консоль ви можете десь в Хмарі, я маю на увазі на серверах Google грати в круті ігри. І вони сказали, що це буде коштувати 900 баксів. 900 баксів PlayStation. Я це не все життя. Плейстейшн. Ні, це просто 900 баксів ти разово платиш а потім ще ти платиш за підписку окремо. Скільки вона буде коштувати, ще поки не повідомляється, може баксів 12, але тим не менш 900 баксів. Це, Зараз писає знає, я, я знаю, це порівняти я люблю порівняння. Робити це схоже з нашими мережевими е, спортклубами. Відомі. Найбільші з... Коли вони вам спочатку кажуть: ви знаєте, 8 тисяч, і ви у нас будете мати все. І, і навіть до Три походи в басейн. Потім приходиш, вони тобі відміняють заняття, зал заблоковано, мати вона не працює. не працює і так далі. І виходить так, що ти маєш ще доплачувати за те, щоб ходити нормальні заняття. У мене зараз дружина з тим самим ну, зіштовхнулася, розумієш, коли вона купила, вони розповідають, все працює, все є, а потім вони самі втихаря відміняють ті заняття, і їй доводиться доплачувати. Тобто, по суті, Вартість двічі більше, якщо немає. Ну, коротше, треба просто ось цю качалку на гідропарку їхати залізну і все і все буде норма, мені здається. А ще одна новина, яку ми не могли оминути з Максимом, і звичайно ж, Apple. Ми не можемо не говорити в нашій програмі про компанію Apple. О -о -о. Три компанії: Apple, Huawei і Xiaomi. Це вже за ними застолблено, як то кажуть. а Джонатан айф пішов з компанії а, Apple. Це головний дизайнер а, взагалі компанії, пропрацював 27 років. Ще Стів Джобс особисто прийняв його на роботу а, там в далеких 90-х роках, коли йому було 25. І він, а, взагалі, м, скажімо так, винний у цих дизайнах. Ну винний в гарному цьому розумінні. В дизайнах макбуків, макінтошів, Mac, просто стаціонарних комп'ютерів. Так, так, що ми розповідали попередніх випусках, пусках? тьорка. Так, так. мені здається, якраз вон в тоді він пішов. Він вже він тоді пішов, тому що блін, я ж не то зробив. <рес> да, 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 я думаю, і він винуватив, скажімо так, розробляв а, дизайни Apple а, в плані айфонів. Так, він розробляв дизайни айфонів з першого по останній майже так. І причому ж дизайн у чому полягає? Не тільки форма. Але щоб і усередині кожна деталь була на своєму місці. От чому мені в цьому плані подобається компанія Apple? Вони дотошні. Вони в цьому плані настільки дотошні, все повинно бути ідеально. Хоча, коли розбирали деякі чуваки розбирали iPhone 7, і там, де місце, там, де повинен був бути джек, просто було пусте місце міні-джек. А наскільки ми пам'ятаємо, в сьомій iPhone був перший без підтримки навушників, то це було досить. Так, об їдно. Об їдно. До речі, Джон Айв, він. Сер Джонатан Айф, він, оскільки він громадянин Великої Британії, його нагородили в 2012 році. Нервової, вони каже, підданий. Р, що підданий? Да, монархії, ну, підданий? Підданий його в величності да, Є, королеві. Коли, так, і він вже ри, лицар. Лицар да. і має статус сера. Але так. що цікавого? Куди загалом... він піде? Наскільки я знаю, він створив власну е, в своє власне дизайнерське бюро, яке зветься From... «For love» чи «From love». і що вони будуть розробляти ось ці я вон їх основним клієнтом буде, залишиться Apple. Просто ага. тепер він не буде просто працювати. Тепер серед... просто він, буде... Тепер він, він платить... буде не отримувати зарплату, а він скаже: Ну ви ж знаєте, що це буде коштувати вам мільйон доларів. Ну вони будуть платити йому мільйони, але тепер, типу, через відкати Абсолют... іншу компанію. Щоб було як економити. А, На жаль, закінчився уже час, і ми як прощаємося так? з вами до наступної неділі. Бувайте!